Благаю тебе, допоможи! Якщо ж вона помре, я ж собі цього ніколи не пробачу! Ти теж батько, а? Сокиру поклав? Жлоб. Будь ти проклятий. Царство небесне, Катюш. Здається, я знаю. Вітаю, я Олександра Соколовська, і це «Історія одного злочину». 2004 рік. У селі Буда Київської області у лісі знайдено тіло жорстоко вбитої 17-річної дівчини. Вона була донькою відомого політичного діяча Ігоря Верещагіна. На перший погляд, це скидалося на помсту за його професійну діяльність, але те, що сталося насправді, вразило досвідчених слідчих. Любий, не лякай мене більше так. Я думала, що це маньяк. Ти чого? Любиш мене? Скажи, любиш чи ні? Зачекай, навіть не ножа підніму, а то ми про гриби зовсім забули. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Так, всім привіт. Віталій, що тут у нас? Доповідай. Судячи зі стану шкірного покрову, тіло тут пролежало максимум один день. Воно навіть заклякнути не встигло. На дворі вже не тепло, тож воно лежало тут, як у холодильнику. Попередня смерть настала від ударів якимось гострим предметом, схожим на ніж. 10 уражень. Ознак зґвалтування я не виявив. Більш детально я зможу сказати після розтину. При дівчині був учнівський квиток на ім'я Верещагіної Олени Ігорівни. Доньки Ігоря Верещагіна, голови комітету з питань транспорту та інфраструктури. Це я вже знаю, мені щойно телефонувало з міністерства. Які в нас є зачіпки? Біля тіла я знайшов сліди воску. Ось тут, подивіться. А ось там сліди від резини. Ходімо, я вам покажу. Ігор Верещагін – досить відома постать в українській політиці. Тур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. У 2004 році він очолював Комітет Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Ми чудово розуміли, що для простого народу політика – це брудна справа, і там використовують підкуп, шантаж і навіть погрози. І все заради одного – влади. Але тут мова йшла про вбивство з особливою жорстокістю. Саме тому справа була поставлена на контроль керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Судячи зі сліду, це легковий автомобіль, але, на жаль, марку визначити я не можу. Шини дуже лисі. Що ще? Дивіться, що знайшов в кущах біля тіла. Так, може, вбивство дівчини – це помста Верещагіну за його політичні погляди? От і спитаємо. Може, води? Так, будь ласка. Ігор Верещагін, 50 років, політик, батько вбитої Олени Верещагіної. Прийміть наше співчуття, але ми мусимо поставити вам декілька запитань. Скажіть, коли востаннє ви бачили свою доньку? 2 дні тому. Вона казала, що їй потрібно до Києва. Навіщо? До інституту. Вона на юрфак збиралась вступати. Вона з вами жила? Так. Вона мала з кимось зустрітися? Не знаю. Казала, до церкви зайде і поїде. Ми тому і не переживали, думали. Поїхала собі. Вона звикла бути самостійною. Ми з дружиною весь час на роботі. І ви за ці 2 дні жодного разу доньці не телефонували? Ні, не хотіли докучати. Розумієте, діти ж зараз в такому віці дуже незалежні. Скажіть, а у Олени був хлопець? Ні, вона вся була в навчанні. Ви сказали, що Олена збиралась до церкви. А вона часто туди ходила? Інколи. Можливо, вам чи вашій родині останнім часом хтось погрожував? Погрожують мені щодня. Як кажуть, якщо нема погроз, то ти не політик. Всяке було. Але щоб вбивство? Підозрюєте когось конкретного? Так. Були 2. Іван Носов і Микола Завадюк. Це мої давні конкуренти. Вони прямо казали. Якщо я не піду з посади, то пожалкую. Ми їх викличемо і перевіримо. Якщо ще щось згадаєте, обов'язково повідомте. Важлива кожна деталь. Вибачте, можна ще водички? Я дещо згадав. Сусід, стій, стій! Стій, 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 стій! Ти що, дурний? Під машину лізеш? Ігор, у мене до тебе термінова справа. Ну кажи вже, в мене час обмаль. Слухай, мені гроші потрібні. Навіщо? Ну взагалі це не мені. Для доньки, розумієш? В неї діагностували ниркову недостатність. Потрібна операція. Ну, дуже дорога, у мене таких грошей немає. Допоможи, а? Слухай, зараз не можу. З грошима скрутно. Не найкращі часи. Ну, якщо зараз не зробити операцію, вона помре, розумієш? Допоможи, а? Пробач, але я не можу. Пробач, все, буває. Благаю тебе, допоможи! Якщо ж вона помре, я ж собі цього ніколи не пробачу. Ти теж батько, а? Не можу. Попроси ще в когось. Ну, може, фонди якісь допоможуть тобі спеціальні. Пробач, все, мушу їхати. Відійди. Жлоб. Будь ти проклятий. Ми обов'язково перевіримо цього Савенка. Ось вам мій телефон. Якщо ще щось пригадаєте, телефонуйте в будь-який час. Не знаю, як з цим. Жити – це жах якийсь. Сподіваюсь, цей виродок буде покараний. Ми зробимо все можливе. Привіт. Привіт. Готові результати експертизи. Смерть настала 12-14 годин тому від колотих ножових поранень. Так це нам і так відомо. Так, як я й казав, ідентифікувати марку автомобіля не вдалося. Резина дуже лиса. Хоча є один факт. В машині дуже давно не робили розвал сходжень, тому внутрішня сторона гуми дуже з'їдена. Це все? Ні, найцікавіше – це сліди воску. Точніше, його склад. Бджолиний віск і вощина. І що тут цікавого? Ну, склад дуже рідкісний. Так, треба дізнатись, де виготовляють і використовують такі свічки. А поки що перевіримо Григорія Савенка. Є хто вдома? У вас двері відчинені. Пане Савенко. Григорій, вставайте. Що треба? Ідіть геть звідси. Міліція. А, що? Що причепились? Якщо це з приводу тракторної, то це не я. Григорій Савенко, 45 років, сусід. Я з іншого приводу. А? Скажіть, у яких ви стосунках з вашим сусідом Ігорем Борощагіним? А. Сів по сходу. Я чув, що сталося. Так йому і треба! Гроші в нього просили? А. Вже розпотякав. Так, просив. Каті на операцію. А в нього ж гроші кури не клюють, а він не дав. Жлоб. Моя дочка, Катюшенька, померла. А він не без пасти, але не схотів. Жлоб. Царство небесне, Катюш. Але ж ви обіцяли йому помститися. А обіцяв. Обіцяв. Але дочку його не вбивав. Де ви були вчора, в період з 19 до 21 години вечора? А тут бухав. Це може хтось підтвердити? Федька. Федька тракторист. Це що таке? Що ж прапор, що не бачиш? Помаранчева революція почалася 22 листопада 2004 року з акції «Непокори» як реакція на масові фальсифікації ЦВК, які вплинули на результати президентських виборів. Протести, мітинги, пікети, страйки захлиснули усю країну. Вони були організовані і проведені прихильниками Віктора Ющенка, основного кандидата від опозиції. Ознакою революції стала помаранчева символіка. Стрічки, листівки, прапори зі словом «так» були всюди. Шматок такого прапору був знайдений біля тіла вбитої. Нічого не хочеш сказати? У мене цього добра повно. Ну, може, йшов десь через ліс, по п'яні зачепився. Я хіба що, все пам'ятаєш? Давай збирайся, поїхали. Куди? В управління. А що, заарештований? Ну, поки що ні. Затриманий на 72 години до з'ясування обставин справи. Жак, дочку ж я не вбивав. В управлінні розберемося. Давай, прапора забирай на експертизу. У Григорія був мотив убити Олену. Помста за дочку. Сушко Руслан Миколаївич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Шматок прапора, знайдений нами у лісі, вказував на його можливу причетність до злочину. Але під час обшуку в його будинку ніяких свічок ми не знайшли. На руках та одязі Совенка слідів воску ми також не виявили. Крім того, його алібі на момент убивства підтвердив не лише його знайомий Федір, але й сусідка, яка заходила позичити возика для перевезення дров. Схоже, Григорій був непричетний до вбивства доньки відомого політика. Версія була відпрацьована, а ми, знаючи, що дівчина ходила до церкви, вирішили туди навідатися, в надії знайти хоч якісь зачіпки. 2004 рік. Посеред лісу знайдено тіло дочки відомого політичного діяча Ігоря Верещагіна. Політик зізнався, що сусід просив гроші на лікування доньки, а він не позичив. Тому в Григорія міг бути мотив. Слідчі навідалися до сусіда та знайшли шматок прапора, ідентичний тому, що виявили на місці злочину. Однак, як виявилося, до вбивства чоловік непричетний. Детективи дізналися, що сліди воску, які залишив по собі вбивця, мали натуральне походження. Ймовірно, такі свічки продають у церкві, до якої ходила дочка Ігоря Верещагіна. Слідчі вирішили поставити кілька запитань настоятелю храму, та чи допоможуть його свідчення слідству. Я чув про вбивство. Люди вже розносять плітки. Такий гріх. Отець Трофим, 60 років, настоятель храму. Так, гріх. Батьки Олени сказали, що вона ходила саме до вашої церкви. Так, приходила. Дуже добра дівчинка була. Скажіть, а ви не помітили когось підозрілого? Може, бачили, як за Оленою хтось слідкував? Ні, не бачив. Розумієте, до нас дуже багато людей ходить. Ну, в основному наші, місцеві. А ваші свічки, вони з чого зроблені? Із парафіну. Є натуральні з бджолиного воску, але вони дуже дорогі. І прихожани їх майже не купують. Тому ми рідко їх і беремо. А чому ви питаєте? Бо на місці злочину були виявлені сліди саме з натурального воску, з бджолини. Церковна свічка – символ віри та божественного світла, що перемагає темряву гріха. Здебільшого у церквах використовують штучні свічки, зроблені з парафіну чи стеарину, вони дешевші. Але іноді послуговуються і натуральними, зробленими з бджолиного воску. Часом до складу маси таких свічок додають частину парафіну у певному процентному співвідношенні, щоб не порушити природні властивості воску. Такі свічки дорожчі, але їх купують, бо вони мають дезінфікувальні властивості і наповнюють приміщення ненав'язливим цілющим ароматом, що вбиває хвороботворні мікроби. Утім, у храмі, куди ходила Олена Верещагіна, таких свічок не було. А де такі свічки можна придбати? У нас у селі живе один пасічник. Так він робить свічки з натурального бджолиного воску. Але вони дорогі, тому тут їх ніхто не купує, він їх кудись відвозить. Як його прізвище? Ой, дай Бог пам'яті. В нього ще таке дивне прізвище. Тур. А де він живе? На краю села, біля лісу його хата. Запитайте, там усі його добре знають, підкажуть. Як його ім'я? Іван. Зрозумів. Так, ось моя візитівка. Якщо ще щось згадаєте, зателефонуйте. Звичайно. Допомагай вам Бог. Добре було б. Давай, чорт. Молодці! знайшли час, коли гратися. Що, справу розкрито? Вбивцю знайдено? Поки що ні. Вибачте, товаришу полковнику. Так, що у нас? Я зв'язалася з помічниками Носова і Завадюка. Їх обох немає в місті. Носов вже тиждень у Львові, а Верещагін зараз у відпустці у Туреччині. Так, треба їх викликати, коли повернуться. Ну, вони могли і кілера найняти. Не думаю. Навряд чи б кілер став заморочуватися із свічками та ножем. Хоча все можливо. Можливо, так він сліди замітає. А що там у храмі? У храмі нічого не знають. Хоча дали мені прізвище майстра, який виготовляє свічки з натурального воску. Іван Тур. Я навідувався до нього, нікого не застав. Тож їдьте туди, спробуйте його знайти. Це дуже важливо. І ще, Іро, дай запит в область. Нехай піднімуть справи по схожим вбивствам. Добре. Те, що в селі живе майстер, який виготовляє свічки з натурального воску, нас неабияк зацікавило. Треба було з'ясувати, кому він їх продає. Тому група вирушила до нього. Але там на нас чекав сюрприз. Хто там? Без головного слідчого управління, відчиняйте. Що вам потрібно? Є кілька запитань. Можна увійти? Ви чули про вбивство в лісі? Ні. Іван Тур, 45 років, виробник свічок, підозрюваний. На місці злочину були знайдені залишки натурального воску. То й що? Ну, ми чули, що ви виготовляєте свічки з натурального воску. Так. Продаєте їх? Так. Але не тут. Місцевим вони не потрібні. Я їх до Києва вожу. Ваші? Так, мої. Шикарна колекція. Це з Афганістану. Трофеї. Можна водички попити? Так, вода на кухні. Що це таке? Ніж. Я ним курей ріжу. Курей, кажеш? А може, дівчат? Смішно? Подивимось, як ви на нарах будете сміятися. Давай. Заарештуй мене. Давай! Діставай наручники! Спокійно. До неї під спідницю сховайся. Теж мені мінтяра. Руки. Легше лягавий. Тебе затримано на 72 години. Поїхали до управління. Подивимося, як ти там будеш сміятися. Пішов. І свічки ваші ми забираємо на експертизу. У порядку статті КПК Іван Тур був затриманий на 72 години до з'ясування всіх обставин у справі. Експертиза показала, що кров на ножі не була людською. А ось віск із місця злочину на 100% був ідентичний тому, з якого були виготовлені свічки, вилучені в нього вдома. Але Тур стверджував, що не вбивав і нікому з місцевих свічки не продавав. У слідства виникло запитання, яким же чином віск потрапив на місце злочину? Почепцов, слухай. Що? Коли? Де? Виїжджаємо. Ну що ти написав? Тут прізвище помилка. Що, не виспався? Вова, йди переписуй. Так, що тут у нас? Жертва Зінаїда Козуб. Її впізнав лісник, який знайшов тіло. Місцеві слідаки його опитали, склали протокол і відпустили. Іро, треба перевірити цього лісника, він може бути причетним до вбивства. Гаразд. І треба сповістити батьків вбити. Віталій, причина смерті? Смерть настала внаслідок 10 поранень гострим предметом. Тіло ще не задубіло, тож вона тут десь 8-10 годин. 10 поранень, як і в першу жертву. Схоже, в нас з'явився серійний вбивця. Якісь сліди є? Слідів ніяких, окрім лисої резини і воску. Точнісінько, як на першому вбивстві. Може, це якийсь ритуал? Отже, це не Тур. Виходить, що не він. Ну, віск я відправлю на експертизу, але щось мені підказує, що він ідентичний з тим, який було знайдено на попередньому місці злочину. До речі, у жертви в вусі сережка у формі кільця. Другої немає. У 2004 році в усьому світі були в моді сережки у вигляді великих порожнистих кілець Конго різного діаметру. Пов'язана ця назва з центральноафриканським народом, представники якого носили такі сережки-кільця з металевого дроту, кісток або дерева, а пізніше з золота. З давніх часів ці сережки були здебільшого чоловічим аксесуаром. Ромські племена, пірати, злодії прикрашали мочку вуха круглими сергами, вкладаючи в це певний зміст. Із часом сережки Конго стали звичною прикрасою, завоювавши популярність і любов жінок у всьому світі. Мода на такі сережки не оминула і українок. І саме ця прикраса допоможе слідчим вийти на вбивцю. Лісник, який знайшов тіло, до вбивства не причетний. В нього є алібі. На момент смерті дівчини він був удома, святкував день народження. Це підтвердили всі гості, а їх чоловік 20. А що по свічках? Вони ідентичні. Ще ми поговорили з батьками вбитої Зінаїди Козуб. Дівчина співала у церковному хорі і ходила до тієї ж церкви, що і Олена Верещагіна. Знову церква. 10 ножових поранень. Обидві жертви ходили до церкви, свічки. Іро, а ти маєш рацію. Це, схоже, на ритуал. Тура вже звільнили? Ще не оформлюємо. Бігом його сюди. Тур хоч і не винен, але може пригадати, кому продавав свічки. Мало кому він їх продавав. Іро, це серійник. А такі, як вони, вирізняються. Сідай. Пригадуй, кому продавав свічки? Я вже казав вашим колегам. Я їх до Києва вожу. Слухай, сліди воску саме від твоїх свічок були виявлені біля 2 трупів. Якщо ти когось покриваєш, то я тобі обіцяю, сядеш за перешкоджання слідству. Та не знаю я нічого. Не продавав, але дарував. Одного разу я подарував свічки нашому храму. Отець Трофим освятив мій дім, і я пожертвував на храм свічки. Ну чого ж ти одразу не сказав? А ви не питали. Ви питали, кому я продав. Коли це було? Місяців зо два тому. Так, ти вільний. Сергій, займися. Гаразд. На вихід. Прошу. Ну, чого ми сидимо? Бери Орлова і бігом до храму. Виконуй. – 2004 рік. Посеред лісу знайдено тіло дочки відомого політичного діяча Ігоря Верещагіна. За однією з версій, убивство міг скоїти Іван Тур, майстер із виготовлення воскових свічок. Але було встановлено, що він до злочину не причетний. За іншою версією, за цим міг стояти лісник. Проте його алібі теж підтвердилося. Слідчі з'ясували, обидві жертви ходили до однієї церкви. Виявилося, що свічки з воску, сліди якого були знайдені на місці злочину, селі мав лише отець Трофим. Слідчі знову вирішили допитати священника, але на них чекав сюрприз. Ір, зачекай. Ти куди? Дивись, резина лиса, як на місцях вбивства. Цікаво. Не думаю, що це просто так. Треба буде перевірити. Добрий день. Вітаю вас. Ми з головного слідчого управління. У нас є кілька запитань з приводу вбивства Олени Верещагіної. Я слухаю вас. Скажіть, а ви точно набирали свічки у Тура? Мене вже питали, за свічки купував чи ні. Ні, не купував. Я освятив хату Туру, а він нам подарував свічки. І де вони зараз? Їх вкрали. Знаєте хто? Так, знаю. То хто? Він покаявся. Просив не говорити. Таємниця сповіді. Розумієте, у нас два вбивства. Є підозрюваний, але не все збігається. Нам важлива будь-яка інформація. Я знаю за Зіну. Який жах. Хто вкрав свічки? Микола Кропивний. Він строк у тюрмі відсидів за крадіжку. Якось дивно красти свічки. Він клептоман. Крав, потім прийшов, сповідався, покаявся. Але я не думаю, що то він убив дівчат. А де він живе? Тут неподалік. Скажіть, а це ваша автівка? Так, це моя. Але я дуже рідко нею користуюся. В основному мій брат її бере. На базар яйця возить. Зрозуміло. Нам треба буде взяти резину на експертизу з вашої автівки. Гаразд? Гаразд. Робіть усе, що треба. Диктуйте адресу Кропивного. Відчиніть, міліція! А ну стій! Сокиру поклав? Хочете заарештувати мене? За трактором. Микола Кропивний, 40 років, підозрюваний. Головне слідче управління. Та що ви хочете? Свічки з храму ти вкрав? Я. Куди подів? Продав. Бо мені гроші потрібні були. Кому продав? Петру. Якому Петру? Остапенку, братові батюшки. Мені гарно заплатив. Зрозуміло. Та ви мене посадите? За що? За тракторну бригаду. То ти вже з дільничним домовишся. Привіт, Головко. Це Орлов. Що, як там справа по тракторній? Ну, ти до Миколи Кропивного завітай і не дякуй. Давай. Почепцов дзвонить. Так, Юрій Санич. Ага, зрозуміло. Так вже виїжджаємо. Нова жертва вижила, зараз у лікарні. Як вона? Не знаю, сам тільки приїхав. Утямилась, але дуже слабка. Я не заходив, вас чекав. Ростислав Гринюк, 35 років. Старший слідчий села Буда. Хто її знайшов? Знепритомніла біля дороги. Водій вийшов відлитий і побачив її. Зараз його опитують. Місце злочину знайшли? Дівчина поранена. По слідах крові знайти буде неважко. Скільки ножових поранень? Одне. Просто вдарив ножем у живіт. Вибачте. Так. Так. Зрозумів. Знайшли місце злочину. Там є візк і сліди машини. Так, треба дізнатися, чи ходила дівчина до церкви. Ви їдьте на місце злочину, усе нам перевірте. Гаразд. Пішли. Куди їхати? Добрий день. Моє прізвище Почепцов, я слідчий. Як ви? Я розумію, в якому ви стані, але можу поставити вам декілька запитань. Що ви хочете дізнатися? Людмила Третяк, 16 років, жертва. Ви запам'ятали, хто на вас напав? Я майже нічого не пам'ятаю. Я йшла з церкви додому. Ви також ходите до церкви? Так, я допомагаю їм. Отець Трофим мені як батько. У мене ж батька немає, я з мамою живу. А він до мене добре ставиться. Ви нападника бачили? Ні, він був у капюшоні, обличчя я не бачила. Але машина була церковна. Яка машина? Москвичиця Трофима. Вона реве сильно, я його і пізнала. Я підійшла до машини, мене вдарили по голові. Далі все як у тумані. Живу і непорочну дівку віддам. На поталу всім злам, демонам і богам, тим, хто керує життям. Явися мені сам на сам. Дай подих життя моїм майбутнім дітлахам і нам. Я вирвалась і побігла. Далі нічого не пам'ятаю. Утямилася вже у лікарні. Ви заспокойтесь, будь ласка. Все вже позаду. Я вам обіцяю, ми знайдемо і покараємо негідника. Нарешті ситуація для нас почала прояснятися. Людмила Третяк впізнала машину отця Трофима, на якій приїхав злочинець. Це було важливою зачіпкою, яка могла вивести нас просто на вбивцю. За словами отця Трофима, машиною здебільшого користувався його брат. Тому ми вирішили не гаяти часу і відразу поїхали до Петра. Але навіть уявити не могли, що там на нас чекає. Пане Остапенко, ми з головного слідчого управління. Так, заходьте. 95, 96, 97, 98, 100. Спортсмен? Ні. Дітей хочу. Кажуть, ця вправа допомагає. Чим зобов'язаний? Маємо до вас запитання. Слухаю. Скажіть, машина вашого брата зараз у вас? Так, але на ній дружина поїхала. Куди? Не сказала, але була трохи схвильована. Скажіть, ви купували свічки у пана Кропивного? Так, він прийшов, запропонував, я і купив. Можете показати? Так. Але тут не всі. А ви кажете, дружина за кермом поїхала, але як? Вона ж не ходить. Так, вона потрапила в аварію і довгий час була прикута до візка, але вже ходить, трохи шкотригає. Цікава книжка ваша? Ні. Це Ганна таку фігню читає. Я сказав, щоб таких книжок в домі не було. Хотів спалити, все руки не доходять. То, кажете, не знаєте, куди поїхала ваша дружина? Ні. Здається, я знаю. Дозвольте. Ганно, припиніть! Я маю захистити! Сереж, ти як? Лікаря сюди, швидко! Лікаря! Лікаря! Ганно, я раджу вам усе розповісти. А що розказувати? Ви і так все знаєте. Ганна Остапенко, 43 роки, підозрювана. Так, знаю. Але поки що не розумію, навіщо. Ви мене не зрозумієте. Спробуйте. Що це мені дасть? На душі легше стане. Ножем, яким ви поранили нашого співробітника, було вбито 2 дівчат. У москвичу, на якому їздили ви, ми знайшли сережку Зінаїди. Але серезина співпадає зі слідами на місцях злочину. Тож доказів у нас більше, ніж достатньо. Залишився мотив. Навіщо? Щоб мати дітей. Щоб народити, треба вбити? Так. Це стародавній ритуал. От тепер дітей у вас точно не буде. Ненавиджу вас. Ненавиджу! До чого ж вдаються люди заради мети? Жах. Черговий! Ганна Остапенко була визнана осудною. Про те, що вона зробила, Ганна не шкодувала і не каялася. За подвійне вбивство та замах на життя жінка дістала довічний термін ув'язнення. Петро Остапенко розлучився з Ганною, одружився вдруге, в нього народився син. Він так і не зміг пробачити колишній дружині її страшних злочинів і жодного разу не навідав її у колонії. Отець Трофим провів панахиду за померлими дівчатами, а ось відпускати гріхи Ганні категорично відмовився. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.